Битва стартапів. На Дніпропетровщині завершився Best Invest. Майже рік інвестиційно-інноваційний центр Дніпропетровської облдержадміністрації допомагав інноваторам у різних сферах шукати фінансову підтримку. Хто переміг цього року, знає Кирило Бережний. Майже рік у Дніпрі відбувалася друга битва стартапів Best Invest. В 2018-му свої ідеї запропонували 60 учасників із усієї області. В фінал вийшло три проекти. Одна із переможців – Юлія Ніколайчук, помічниця судді. Вона презентувала програму для смартфонів з надання юридичних послуг. Інноваторка запевняє, із цим додатком шукати юридичну допомогу буде значно комфортніше і швидше. Ви нажимаєте, робите замовлення, і адвокат, який поряд, Любий адвокат кваліфікований може надати первинну юридичну допомогу. Адвокатам це також цікаво. Ну, їм також не потрібно шукати клієнтів, клієнт їх знаходить сам. Ще один переможець – винахідник із Кривого Рогу Артем Гуляєв. Його проект – біонічна кінцівка, відгук на війну в Україні. Так вирішив допомогти пораненим бійцям. Наразі, каже Артем, в Україні 4 людини на рік мають змогу протезуватися за рахунок держави. Інші чекають у черзі. От він не хоче змінити сумну тенденцію. Цей протез, каже винахідник, і якісний, і в рази дешевший за іноземні аналоги. Почти в 50 разів дешевше. Тобто 2000 доларів, 3000 доларів. Все в залежності від того, що буде необхідність. В цьому протезі є різні хвати, є сила, тобто можна підіймати предмети якісь, тримати, ухватувати, застегувати там пуговиці, зав'язувати шнурки, кушати, тобто писати. Все те, що ну, в принципі, можна зробити живою рукою. Тобто немає якоїсь мелкої моторики, але тим не менше, це може відновити там. Ми навіть будемо раді, якщо на 20% можна відновити функціонал живої руки. Треті переможці – винахідники датчику контролю палива. За їх словами, цей пристрій допомагає контролювати витрати палива в режимі онлайн. Старі колонки, які вже топливо-роздаточні колонки. Да, скажімо так, ісчерпали свій ресурс в плані індикації, шестеренок і всього остального. Но подвижная часть механическая осталась еще рабочая, и с ней как бы ничего не произошло. И мы меняем старый стрелочный механизм на полностью электронную часть управляемого дозированного отпуска топлива. Все данные по разрешению отгрузки топлива, все данные о том, сколько кому выдалось топливо, когда выдалось, это все передается непосредственно собственнику уже на рабочий комп'ютер. Ну, ідея заключається в следующем, щоб ви 4 болтика відкрутили, 4 болтика прикрутили, підвели з акумулятора плюс-мінус і все, воно у вас працює. Саме цей проект впав в око партнерам Best Invest у мережі АЗС Sky. Кажуть, готові і собі запровадити розумні датчики. Вибирати було тяжело. І ми все-таки остановились на ребятах, які більш близькі нашому направленню бізнесу, але це не значить, що остальні учасники чим-то хуже. І кожен із них достоин самих лучших похвал. Усі переможці отримали грошову винагороду від спонсорів та організаторів. Керівник конкурсу розповів, уже в процесі битви стартапів конкурсантами почали цікавитися інвестори. Нагадує, обмежень ніяких конкурс немає. Тож закликає приєднатися всіх охочих і наступного року. Ми залучали насамперед людей, які мають зацікавленість у цьому, які мають цікаві розробки, розробки в сфері IT, розробки в сфері виробництва, розробки у харчуванні. Тобто дуже-дуже різноманітні були напрямки. І з тих напрямків, які були, от ми сумували їх і направляли до наших фахівців. Фахівці мали можливість проаналізувати ці проекти, і потім ми обрали переможців саме комісії.